Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко і про події середи. Дивіться далі. Групи смерті та небезпечні челенджі. Українські батьки вимагають заборонити додаток TikTok. У ботанічному саду ДНУ до свята 8 березня запрацював виставковий павільйон. У ньому майже 200 різних видів рослин – від жирянки до азалії. В Україні зростуть пенсії. Під час чергового засідання Кабінет міністрів ухвалив рішення про індексацію пенсій на 11% з 1 березня. Морози та сніг проти хижих птахів. Як дніпровські волонтери рятують та повертають на волю пернатих. І тепер про це та інше більш детально. Групи смерті та небезпечні челенджі. Україну сколихнула новина про отруєння пігулками двох школярів у Боярці та смерть однієї з них. Ще двоє дівчаток в Умані та підліток киянин теж стали жертвами челенджу, який спонукав випити велику кількість спазмолітиків. Так загравати зі смертю нібито закликали у популярній соцмережі TikTok. Що примушує дітей ризикувати власним життям і як цьому запобігти? Галина Гусак розкаже. TikTok видалити. Деякі українські батьки вимагають заборонити цей додаток. І через челендж, який нібито спонукав українських школярок наковтатися пігулок. І через те, що деякі діти, надивившись відео звідти, починають боятися монстрів, темряви та злих людей. Семирічна Мар'яна танцює, плаває, малює і ходить до школи. На перервах, каже, іноді грають в ігри на смартфоні. Говорить, якось однокласниця розповіла їй про TikTok. І дівчинка вирішила його переглянути. Виділа, що якісь люди потерялись в лісу ночі і виділи ночі якихось монстрів. Тепер мені мама удалила TikTok, і я не буду боятися монстрів із TikTok. А другокласнику Климу пощастило більше. Він не наткнувся на тіктоківських монстрів. Ну там в Майнкрафті різні лайфхаки теж дають. А я грав в Майнкрафт. Поки це найлюбіма для мене гра. Віртуальне життя Сашка та його молодшого брата контролює їхня мама. Каже, вона сама зареєструвалася у тіктоці і навіть допомагає дітям знімати відео для цієї соцмережі. Я з ними подружилась, я бачу коментарі, я можу відстежувати, хто о чому пише, щоб хто-либо посторонній, просматривая відео моїх дітей, бачили, що відео зняте з родителями, з взрослими, щоб навіть не було мислі о тому, що ребенок предоставлен сам собі. Окрім тіктоку, у вільний час сини Марії займаються хіп-хопом та єдиноборствами. Саме такий баланс між реальним та віртуальним життям і має бути. А забороняти соцмережі повністю не можна, переконана психологиня Оксана Дон. Натомість батькам треба більше спілкуватися та проводити дозвілля разом з дітьми. Ми приходимо додому і час ми спілкуємося через настольні ігри, час ми спілкуємося просто як пройшов наш день. І тоді дитина буде чекати цього моменту і відкладати свій телефон на задній план. І оце я говорю про не жорстокість, а про домовленість. Але якщо дитина вже повністю залежна, то ми забираємо повністю всі гаджети. Якщо у нас якісь є повідомлення від незнайомих людей, в першу чергу, до кого ви повинні звернутися, показати? До батьків. Такі додаткові бесіди зі школярами нині проводять в українських школах після трагедії у Боярському ліцеї, де дві подружки випили 40 пігулок спазмолітиків, нібито підтримуючи челендж з тіктоку. Челендж! Давай за 15 секунд. Вчителька Дніпровської 63-ї школи визнає, TikTok дуже популярний серед підлітків. І особливо серед дівчаток. Дуже захоплюється. Часто це буває, на жаль, і шкодить урокам, тому що не дуже дитина зосереджується на навчальному матеріалі, а якщо є можливість, вона щось там намагається цікавенького зняти. Де у дітей є гарний діалог, співрозмова із батьками, вони прислухаються до них, то, в принципі, це не шкодить. Учителька запевняє, беруть участь у смертельних челенджах невпевнені у собі діти, яким не вистачає батьківської уваги. Так вони намагаються самоствердитися. А дитячий омбудсмен Микола Кулеба благає батьків вкотре попросити дітей не спілкуватися з інтернет-незнайомцями та не повторювати того, що пропонують у соцмережі. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Аби підтримати дітей, які проходять через складний етап у своєму житті, які мають проблеми в родині чи навчанні, в Україні стартував флешмоб «Тебе люблять». До такого соціального проєкту долучилися відомі українці. Вони на камеру розказали про свої проблеми у підлітковому віці та як їх долали. У тебя на протяжении всей твоей жизни будут меняться приоритеты, будут меняться очень важные люди и будут меняться твои цели и желания. Поэтому, как мне кажется, не имеет смысла сейчас делать какие-то глупости из-за того, что кто-то сказал, что ты какой-то не такой или не такая, что ты делаешь что-то не так. В мире более 7 миллиардов человек, и у каждого из них есть свое мнение насчет чего угодно. Но прикол в том, что именно ты решаешь, чиє мнення важне. Пам'ятайте, що якщо сьогодні все так кепсько, погано, недобре, завтра буде точно інший день, буде світліший, буде яскравіше сонце, будуть інші почуття, буде щось нове і однозначно краще. Тому ніколи не здавайтесь, не падайте духом. Менше 100 днів залишилось до першого тесту із ЗНО. Випускники 11 класів готуються до екзаменів дистанційно. Викладачі кажуть, 2020 рік продемонстрував. Учні, які вчилися на відміну, використали карантин як можливість більш сумлінно підготуватися до ЗНО і показали високі результати. Менш старанні школярі взагалі припинили вчитися і отримали оцінки нижче за середні. Тож педагоги радять випускникам не зволікати і зосередитися на потрібних для вступу предметах. На сайті тест-портал є програми, є детальні характеристики кожного тесту, але як, судячи з постійних запитань, які щодня прилітають від наших учнів, від підписників, то люди не знають про ці матеріали, не знають про програму. Основа підготовки – це програма ЗНО з того чи іншого предмету, яка розміщена на офіційному сайті тест-порталу. І виходячи з цієї програми, треба вже підбирати найбільш зручні для себе матеріали для підготовки, посібники, курси і так далі. Двісті мешканців Дніпропетровщини за минулу добу захворіли на COVID-19. Найбільше випадків зафіксовано у жителів Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська та Павлограда. Натомість, за даними обласного департаменту охорони здоров'я, недугу подолали вдвічі менше мешканців. Загалом в Україні за минулу добу зафіксували 5850 нових інфікованих. У лідерах Вінницька, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська області та столиця. Крім того, міністр охорони здоров'я Максим Степанов оголосив про початок вакцинації в країні. Також розповів, що його відрядження до Індії дало свої результати і в Україну вже прибула перша партія вакцини. Вранці о 7:00 її відправили в регіони України. Нам вдалося виконати кілька стратегічних задач. Прискорити доставку вакцини в Україні. Вчора вона вже прибула вранці в Україну. Домовились про додаткові партії, провели переговори щодо перспектив на найближчий час. Україна забезпечена вакцинами для першого та другого етапу згідно планів МОЗ і має такі домовленості і розуміємо щодо поставки і термінів поставки вакцин в Україну. Перш за все, хочу повідомити, що сьогодні в Україні розпочинається процес вакцинації проти COVID-19. І першим українцем, який отримав щеплення від COVID-19, став черкаський лікар-реаніматолог Євген Горенко. Медик працює в ковідному відділенні обласної лікарні. Перед щепленням йому виміряли температуру та провели інструктаж. За словами медика, почувався він нормально, але трохи хвилювався через історичний момент. Найближчим часом вакцина має з'явитися і на Дніпропетровщині. До нашого регіону планують привезти понад 37 тисяч доз препарату. Закрили на карантин. Відсьогодні Кам'янський територіальний сервісний центр МВС тимчасово призупинив свою роботу. Все через ковід. 23 лютого стало відомо про кількох захворілих на коронавірусну інфекцію співробітників. Тож зараз інші працівники центру проходять тестування. У регіональному сервісному центрі поки не можуть сказати, коли в Кам'янському відновлять надання послуг. Кажуть, все залежатиме від результатів тестів та протиепідемічних заходів. Однак обов'язково повідомлять клієнтів на офіційному сайті та сторінці у Facebook.
Наразі проводяться всі необхідні епідеміологічні заходи, проводиться дезінфекція приміщення. Громадяни, які були записані у чергу для отримання послуг у цьому сервісному центру, можуть не хвилюватися, хоча ми перепрошуємо за незручності. Можна отримати послуги у будь-якому зручному іншому сервісному центру. Понад 6 кілограмів канабісу на продаж. У Кривому Розі поліцейські вилучили чергову партію наркотиків на суму близько 1 мільйону гривень. У своєму гаражі їх зберігав 38-річний чоловік. Нині підозрюваного затримали правоохоронці. Ще один мешканець Кривого Рогу зберігав у себе метадон. Правоохоронці вилучили у нього близько 100 грамів кристалічної речовини та шприц з прозорою рідиною на загальну суму понад 150 тисяч гривень. Всі матеріали направили на експертизу. Тривають слідчі дії. Матеріальна допомога афганцям та чорнобильцям, зменшення тарифу на воду для мешканців масиву Північний, вдосконалення мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. На черговій сесії міської ради Дніпра депутати ухвалили за кілька сотень питань. Зокрема, внесли зміни до бюджету комплексної екологічної програми, а також розглянули актуальні питання градобудівництва, земельних відносин та виділили кошти для виконання доручень виборців. Подробиці далі. На черговій сесії міськради Дніпра розглянули кілька сотень питань, але голосували традиційно блоками. Одним із перших були фінансово-бюджетні питання. Зокрема, до 35-ї річниці трагедії на ЧАЕС депутати виділили ліквідаторам та їхнім родинам матеріальну допомогу. Цьогоріч фінансування програми соцзахисту дніпрян, які постраждали через Чорнобильську трагедію, збільшили. Її кошторис понад 15 мільйонів гривень. Ми охватуємо практично 2700 чоловік. Плюс к этому, якщо прибавити наших чернобильських вдов, інвалідів, допомогу при покупці путівок для другої категорії, на медицину ми охватуємо більше 5,5 тисяч. Крім того, депутати виділили понад 19 мільйонів на матеріальну допомогу дніпрянам та внесли зміни до деяких муніципальних програм, зокрема соціально-економічного розвитку та екологічної. Вирівняли і тариф на воду для жителів житлового масиву Північний. Тривалий час місцеві сплачували вдвічі більше, аніж інші городяни. Справа була у мережах, що належали різним підприємствам. Нині все підпорядкують Дніпроводоканалу. Розширили депутати перелік нерухомості для приватизації. У Дніпрі чимало об'єктів у незадовільному технічному стані. Їхній продаж та реконструкція, кажуть у міськраді, не лише сприятимуть розвитку середнього та малого бізнесу, а й наповнюватиме міську скарбницю. Ми будемо виручати гроші городського бюджету, направляти це на інфраструктуру благоустройства. Тобто все, що можна продати, ми будемо продавати. Пусть люди там відкривають парикмахерські, не знаю, тату-салони, і ще щось, роблять, що хочуть. Всі, хто хоче прийняти участь, пусть йде на аукціон і платить гроші, бореться деньгами. Серед іншого, депутати проголосували за актуальні питання градобудівництва, земельних відносин, реорганізували міський шахово-шашковий клуб та вдосконалили мережу дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Замість 27 їх буде 21. Кажуть, усі заощаджені кошти підуть на розвиток, зокрема на придбання нового спортивного інвентаря. Ні одна тренерська ставка не втрачається, ні один зал не втрачається, ні один спортсмен не залишен без тренування. Кошти, які зберігаються, підуть на розвиток спорту та шахів. Тому я підтримую дане рішення. Наступна сесія Дніпровської міськради вже за місяць, 24 березня. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні зростають пенсії. Під час чергового засідання Кабінету міністрів уряд ухвалив рішення про проведення індексації пенсій на 11% з 1 березня. У Мінсоцполітики очікують, що пенсії збільшаться у 8 мільйонів людей. В середньому вони зростуть на 308 гривень. Мінімальний розмір підвищення встановили на рівні 100 гривень. Така індексація – це наш обов'язок перед українськими пенсіонерами в цей складний час. Заплановано підвищення виплат на 11%. Крім того, наш уряд подав до парламенту законопроект, яким пропонується закріпити щорічну дату індексації 1 березня. Ми хочемо, аби пенсії нарешті індексувались автоматично і щорічно.
Працюючих українців стає менше, а пенсіонерів більше. Тому пенсії зростають повільніше, ніж зарплати. В Україні ключовою є солідарна система пенсійного забезпечення. З одного боку, держава гарантує, що кожен пенсіонер отримає пенсію, з іншого – передбачені державою виплати занизькі. Однак можна самотужки забезпечити собі старість завдяки поширеній освіті системі недержавних пенсійних накопичень. Як це працює в Україні, розкаже Вікторія Вахрушина. Довірити своє життя на пенсії можна державі. Однак є альтернатива. Одна з них – недержавна пенсія. Її можуть забезпечити недержавні пенсійні фонди, страхові компанії через страхування довічної пенсії і банки через пенсійні депозити. Зокрема, додаток до державної пенсії може отримувати будь-хто, каже експертка Юлія Дзевель. Для цього не обов'язково мати стаж та робити відрахування до пенсійного фонду. 30% населення, працездатне населення України, неофіційно працює або просто не працює і буде претендувати через 10-20 років теж на ці державні виплати. Враховуючи те, що у нас демографічна криза, немає народжуваності, у нас є певні якісь економічні проблеми, які склалися особливо за останні там роки, да? Життя в країні. Тому проблема того, що кожній людині можна забезпечити гідний рівень життя, це просто неможливо. Подбала про своє майбутнє пані Людмила. 70-річна жінка свого часу працювала на декількох роботах, а гроші заощаджувала і накопичувала їх понад 10 років. Щорічно до 5 тисяч гривень. Ми говорили, допустимо, наскільки це цілесообразно, наскільки буде увеличена сума, якщо буде все в порядку, що буде, якщо дійсно якийсь нещасний случай і так далі, це все було оговорено. А от дніпрянка Ольга підписала накопичувальний договір зі страховою компанією на 25 років. Хоча, зізнається, тривалий час на це не наважувалась. Видя тенденцію в нашій країні, коли пенсійний стаж увеличується, коли возраст пенсійний росте, и видя, какие суммы получают наши нынешние пенсионеры, понимаешь, что если ты о себе не побеспокоишься, пока у тебя есть силы и возможности, о тебе никто не побеспокоится. Государство явно не хочет подставлять свои плечи для граждан. Ну, а рассчитывать на детей, я считаю, это несправедливо. Можно самостоятельно обрати валюту виплат та скільки грошей хочете отримувати щомісяця. А якщо захочете, то можете всі кошти оформити на іншого отримувача. Це дуже багато молоді, мене це радує, яка звертається. Це айтішники, це люди, які працюють з іноземними компаніями, чи є іноземні роботодавці, які розуміють, що таке недержавна пенсія, яка складає більше 50, ну, сьогодні 50% там, в тому ж США там, чи в якихось інших, да, країнах світу, вони розуміють, що потрібно про це думати завчасно. Віддаючи перевагу тій чи іншій системі непенсійного нарахування, фахівці радять звертати увагу на певні нюанси. Зокрема, у НПФ відсутній фіксований щомісячний внесок. Учасник фонду самостійно обирає суму, яку може або хоче сплачувати. У банку пенсійний депозит можна зняти майже будь-якої миті. Натомість кошти в НПФ недоступні до досягнення пенсійного віку. В Україні за перший квартал 2020 року адміністратори недержавних пенсійних фондів вже уклали майже 80 тисяч контрактів. А це на 13% більше, ніж у 2019-му. Здебільшого це люди від 25 до 50 років. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Василь Самовар та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському аварійна служба нового комунального підприємства «Добробут», яке з початку 2021-го обслуговує житловий фонд міста, ліквідувала прорив труби. Стався він у багатоповерхівці по вулиці Айвазовського, 11, на горищі будинку. Не витримала система опалення, затопило дві квартири. Люди кажуть, аварійники зреагували швидко. В даній ситуації, то сьогодні я був на роботі, позвонили сусіди, сказали, що топить. Ну, я быстренько отпросился с работы, прилетел сюда, а тут армагеддец. Ну, это мягко говоря. Все последствия как бы уже устранены. По адресу Айвазовского, 11, был порыв на трубопроводе центрального отопления на чердаке. Аварийная служба отреагировала сразу, выехали на адрес ребята, заменили аварийный участок трубы более 14 метров трубопровода диаметром 25. Трубопровод утеплили в мерилон. –
Жирянка, кіпариста, індійська азалія. У ботанічному саду Дніпра до свята 8 березня запрацював виставковий павільйон. У ньому майже 200 різних видів рослин. Під час локдауну територія ботсаду була закрита для відвідувачів. Вхід був лише для співробітників, які доглядали за насадженнями. Побувала на відкритті наша знімальна група. Вже 8 років Світлана займається садівництвом. Каже, у її колекції майже 200 різних сортів хвої. Свою колекцію рослин хоче різноманітнити, тому завітала до ботанічного саду на виставку. Азалії. Ну, у мене в саду азалії ростуть, а от кімнатна азалія у мене ще немає. Тут, звісно, настоящий кусочок літа. От це здорово, що можна прийти і вибрати рослини для душі, для настроєння, для свого хобі. Окрім кімнатних рослин, на виставці композиції з природних матеріалів та букети із сухоцвітів. Тут можна придбати насіння різних трав та квітів. Ну, розмаїття велике, понад 200 десь таксонів, тобто форм, різновидів, видів. Ну, я говорив вже переважно кімнатні рослини, але є і рослини відкритого ґрунту. У нас є тут і шафлера, п'ятірна, відповідно, у нас є і кіпариси, у нас є і навіть розмарини, субтропічні, є азалія індійська. Є на полицях виставки екзотична жирянка. Це хижа комахоїдна рослина, яка росте в Азії, Європі та в Південній Америці. Це в неї ось таке листя, яке дуже клейке, покрите такими залозками. І коли комахи, мошки дрібні сідають на неї, вони до неї прилипають. І рослина використовує їх матеріал для того, щоб отримувати собі азот. Справа в тому, що майже всі хижі рослини, вони ростуть в тих містах, де дуже ґрунт бідний азотом. Під час січневого локдауну ботанічний сад був зачинений для відвідувачів. Вхід був лише для співробітників, які доглядали за рослинами. Нині виставка працює для всіх, але з дотриманням карантинних обмежень. Аби відвідати павільйон, при собі необхідно мати маску та антисептик. Відвідувачів просять дотримуватися соціальної дистанції. Режим роботи виставки буде слідуючим. От сьогодні вона стартує, це перший день, і до 5 марта включительно, крім вихідних, буде кожен день з 8 до 3 без перерыва. Такі виставки у ботанічному саду проводять декілька разів на рік. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Морози та сніг проти хижих птахів. Коли поля вкриті снігом, пернаті не можуть знайти достатньо здобичі, тому хворіють. Їх підбирають небайдужі мешканці, передають волонтерам, знаходять і підстрілених птахів. Лікування хижаків вартісне, і не всіх після нього можна повернути на волю. Дехто втрачає крила та здатність полювати. Вони залишаються в одній із ветклінік Дніпра. Яких птахів рятують зараз? Дивіться далі. Це ястріб-перелятник, був знайден в Кривому Розі зі сломаною ногою, був прооперований. І зараз робити контрольний знімок. Яструбу закривають очі, аби не лякати, і роблять рентген. Цього знесиленого яструба знайшли небайдужі мешканці. З такою травмою птах навіть примудрився упіймати голуба. Утім, вижити на волі з поламаною ногою не зміг би. Тепер його здоров'ям опікується дніпровська волонтерка Вероніка Конькова. Їй таких птахів звозять з усієї області. Одні знесилені через погане харчування. На засніжених полях хижаки не завжди можуть упіймати здобич. Інших травмують люди. В основному зараз це ястреба і конюки, махноногі обикновенні. Також буває, попадають вранові птиці, ворони, грачі, совки, водоплаваючі, лебеді, утки, бувають цаплі. Щоб вилікувати хижого птаха, знадобиться не один місяць. Лікування інфекційних хвороб, операція травмованої ноги чи крила та подальша реабілітація коштуватиме не менше 5 000 гривень, каже лікарка. Цьому яструбу доведеться залишитися у ветеринарній клініці надовше. Фахівчиня оглядає птаха і помічає проблему. Біда, огорчені. У ветеринарній клініці серед пацієнтів пернатих хижаків повнісінько. Молодий чоловік їхав по трасі і підібрав ось таку прекрасну птичку. Птиця дана не пострадала в плані травм. Для нас це більш тяжела звична ситуація, ніж травми, тому що птиці, які падають з неба на тему якоїсь хронічної інфекції, обострившися, їх гораздо тяжелее лечить, ніж ті птиці, у яких навіть теж пульове ранення. Кошти на лікування цих птахів збирає волонтерка Вероніка Конькова. Доба утримання у клініці, їжа та медикаменти обходяться до 300 гривень. Повернути у природу, зокрема цього канюка, вже неможливо. Частину підстреленого крила птаху довелося ампутувати. Тепер він мешкає у клініці. Віддати хижака комусь на утримання не наважуються, бо доглядати складно. Це специфіка
и кормление, и обращение с птицей, и не у всех получается кормить. Соответствующими кормами не у всіх є достатньо велике поміщення. Небайдужі городяни можуть долучатися до доброї справи і допомагати волонтерам рятувати птахів. Що саме потрібно для цього, підкаже волонтерка Вероніка Конькова. Інформацію вона надає на своїй сторінці у Фейсбук. Можна взяти під опіку будь-якого птаха і допомагати в його утриманні та лікуванні. Адже навіть маленьке добро, як помітили волонтери, повертається великим бумерангом позитиву. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Принеси пластик, отримай каву. У одній із кав'ярень Дніпра запустили екологічний челендж. Продовж 2 тижнів кожен охочий може принести до закладу від 5 до 15 кілограмів пластикових пляшок до кав'ярні на вулиці Мостовій та отримати улюблений напій безкоштовно. Головне – дотримуватися простих правил. Пляшки повинні бути чисті, без етикетки та стиснуті. Усе зібране перероблять на одному з підприємств, а виручені кошти підуть на порятунок безпритульних тварин. Акція стартувала 23 лютого та триватиме до 9 березня. У Кам'янському пройшов чемпіонат області шашок серед дітей. Це перші відкриті змагання у 2021 році. Баталії на біло-чорних дошках відбулись на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Участь у турнірі взяли діти до 10 років. На чемпіонат із шашок до Кам'янського приїхали діти з Дніпра, Кривого Рогу, а також Петриківського та Апостолівського районів. Всім учасникам не більше 10 років. Змагання такого рівня в Кам'янському для мене особисто не є випадковістю. Ми дійсно достойні і на організаційному високому рівні приймаємо такі змагання. Я бажаю нашим учасникам перемоги. Сьогодні будуть визначені переможці, які будуть представляти нашу Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях. Президент Федерації шашок Кам'янського каже, міське управління молоді та спорту всіляко підтримує шашистів. В нашому місті достатньо велике кількість дітей займаються даним видом спорту. І відсюди, звісно, і високі результати, які показують спортсмени нашого міста. Це і чемпіонати області, і от буквально зовсім недавно пройшовши чемпіонат області по шашкам 64, показав, що Кам'янський є лідером шашечного спорту в нашому регіоні. Із 36 медалей наші спортсмени на чаті області буквально от неділю назад завоювали 26 наград. Центр позашкільної роботи та дитячої творчості лише нещодавно став майданчиком для проведення шашкових чемпіонатів та підготовчих занять. В Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості гурток шашки працює вперше з цього навчального року. Ми дуже раді, діток ходить багато, ми вітаємо їх на чемпіонаті і бажаємо перемоги. Обласний шашковий чемпіонат триватиме до кінця лютого. Тоді і підіб'ють підсумки та визначать переможців. Краще отримують грамоти та медалі. Наталія Іванова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому наш випуск завершений. Більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на YouTube-каналі. А з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!